Вітаю в прямому ефірі. Новини на Суспільному. В студії Лейла Церковнюк. Парк ентузіастів у Суворовському районі Одеси має займати 4,5 гектари землі. Там не можна будувати дитячий садок через те, що в районі недостатньо зелених зон. Про це заявили представники громадських організацій «Зелений лист» та силовий спектр правового контролю та боротьби з корупцією, а також місцеві жителі під час брифінгу в Одеській політичній платформі. Вони зазначили, що у зонінгу міста частина парку відведена під дитсадок. Детальніше розкаже Надія Глушкова. Так парк ентузіастів виглядає сьогодні. Батьки, які гуляють тут з дітьми, розповідають, це єдине зелене місце в цьому районі. Вони виступають за будівництво дитячого садку, але в іншому місті. У мене знайома вийшла на роботу після декретного, мала вийти, але так як не дійшла черга до садка, то просто вона залишилась вдома з дитиною. Садками, мені кажеться, дуже у нас. Хоча їх наче й багато. Ну, тут багато частних ще платних. Не кожен може собі це дозволити, наприклад. У мене троє внуків. Ну, тут можна проїхатися велосипедом, на самокатах діти катаються. Тут просто обновити от цю площадку, поставити якісь їм горки, якісь повище, щоб діти більше ігралися. А так, строїть здесь садик, дерев'я, як повиростають, діти будуть гратися на свіжому воздухі. Парк з'явився у 2010 році на місці майданчику під будівельне сміття. Тоді там почали висаджувати дерева. Про це на брифінгу в Одеській політичній платформі розповіли місцеві жителі. Приймається в маї 2015 року генплан, де вся ця територія, 4,5 гектара, була прийнята як зелена зона. Це відображено в графічній частині генерального плану. Значить, після цього у нас з'являється зонінг в 2016 році, де частина парку віддана під садик. Альтернативна територія – це Сахарова 28, там пустирь, який принадлежить територіальній громаді. Також є територія за Заболотного 59, там стоїть автостоянка, але теж можна, я думаю, знайти рішення для рішення питання і построїти там дитячий сад. У нас велике кількість дитячих садів використовується не по назначенню, так як дитячий сад, де зараз знаходиться налогова, Суворовська налогова інспекція. Дитячий сад, де зараз знаходиться управління соціальної захисту населення. На брифінгу повідомили, як зараз комунікують з міською владою стосовно парку ентузіастів. 12.06 на сесії Одеського міського совету було прийнято рішення о створенні парку ентузіастів, але воно було прийнято без встановлення границь парку ентузіастів. Буде виноситися наш питання по поводу парку ентузіастів на земельну комісію, де буде два варіанти питань. Либо там буде все-таки з дитячим садиком, так і залишиться, либо депутати приймуть рішення про те, що парк ентузіастів дійсно залишиться в площаді 4,5 гектара. За словами Олександра Козишкурта, це має відбутись всередині жовтня. Надія Глушкова, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися з представниками Одеської міської ради, аби дізнатися їхню позицію стосовно ситуації навколо парку ентузіастів. Приморський райсуд Одеси втретє відклав засідання по справі вбивства радниці міського голови Херсона Катерини Гандзюк. Причина – на засідання втретє не з'явився підозрюваний Ігор Павловський та його захисник. Адвокат підозрюваного Максим Болдін подав прохання в суд відкласти судове засідання через те, що його підзахисний знаходиться на стаціонарному лікуванні в одній з клінік Одеси. Підозрюваному Ігорю Павловському інкримінують приховування злочину. У суді були присутні прокурор Генеральної прокуратури Дмитро Боян, батько Катерини Гандзюк та його адвокат. Суддя вирішив надіслати в клініку запит щодо стану здоров'я підозрюваного та чи дійсно він знаходиться на лікуванні. Наступне засідання заплановане на 15 жовтня. Цю справу розглядатиме суддя Дмитро Осик. Нагадаємо, 31 липня 2018 року на радницю міського голови Херсона Катерину Гандзюк біля її під'їзду невідомий вилив концентровану сірчану кислоту. Через те жінка потрапила до реанімаційного відділення. У неї була обпечена третина тіла, вона частково втратила зір.
перенесла більше 10 операцій. 26 вересня 2018 року з медичного закладу Катерина записала звернення до громадськості. Я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ нападів, яких сталося за останній рік. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Внаслідок отриманих травм 4 листопада 2018 року Катерина Гандзюк померла у лікарні. Поліція затримала 5 підозрюваних у нападі. Хто був замовником, правоохоронці не встановили. На Одещині проходять ракетні стрільби. Вони триватимуть з 3 по 4 жовтня. Про це повідомляє український мілітарний портал з посиланням на сповіщення авіації під назвою «НОТАМ». Під час дводенних навчань на державному випробувальному полігоні «Алібей» буде обмежений доступ до мисів Калфа, Льодники та перший 10-й кілометр морської коси від населеного пункту Лебедівка на узбережжі Чорного моря. В цій частині Одещини відбувалися ракетні стрільби з комплексів «Вільха-М» та «Нептун» на попередніх етапах випробування. Наприкінці серпня 2019 року були відпрацьовані стрільби з модернізованого ракетного комплексу «Вільха-М» із збільшеною дальністю польоту. Правоохоронці розпочали комплекс профілактичних заходів безпеки дорожнього руху «Це життя» в Одесі та області. Він триватиме до 30 листопада. Про це повідомила прес-секретарка обласної патрульної поліції Алла Марченко. За її словами, поліцейські перевірятимуть водіїв маршрутних таксі щодо дотримання ними правил дорожнього руху та перевезення пасажирів. Правоохоронці також здійснюватимуть контроль за дотриманням правил проїзду великогабаритного та великовагового транспорту автомобільними дорогами, вулицями та залізничними переїздами. Перевірять наявність дорожніх знаків, розміток та примусових споруд зниження швидкості біля дитячих закладів, а також законність розміщення зовнішньої реклами. Основні завдання заходів – це посилення контролю за безпекою дорожнього руху, акцент буде за перевізниками, також дотримання правил дорожнього руху його учасниками та профілактика аварійності і зниження тяжкості її наслідків. Сама гостра проблема – це перевізники-маршрутки, перевізники-пасажирський транспорт, тому акцентована увага саме на них. Комунальне підприємство «Міськ Зелентрест» планує висадити 600 дерев в Одесі восени цього року. Про це розповів Володимир Хрома, головний інженер «Міськ Зелентресту». Наразі розпочинається підготовка до осінньо-зимового періоду. За словами Володимира Хроми, триває консервація системи поливів, а для 4 районів міста в теплицях підприємства вирощують 80 сортів рослин. Чтобы обеспечить город цветочной продукцией, то есть высадка, подмена, да, там что-то где-то украли, что-то затоптали. Предприятие выращивает около миллиона растений. Это 250 тысяч весенников, которые высаживаются к 10 апреля. И порядка 250 тысяч горшечных растений, которые уже цветущие, чтобы высадить на клумбу, сразу оно цвело. И рассада. Планируем 500-600 деревьев в этом году высадить. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Слідкуйте за нами у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Лейла Церковнюк. До зустрічі в ефірі.